Фінансова неспроможність районних рад, звіти керівників місцевої прокуратури та поліції, а також затвердження меморандуму про міжрегіональну співпрацю з Тернопільщиною. Саме ці питання та низку інших було винесено на четверту сесію Івано-Франківської обласної ради 8-го демократичного скликання. Більше дивіться у наступному сюжеті. Зв'язки між Івано-Франківщиною та Тернопільщиною налагоджено. Очільники областей погодили меморандум про міжрегіональну співпрацю. Зауважимо, що такий же документ впродовж попереднього 7-го демократичного скликання Івано-Франківської обласної ради було підписано з Полтавською, Закарпатською, Кіровоградською, Житомирською областями, а також Донецькою цивільно-військовою адміністрацією. Це має як і символічне, так і практичне значення, тому що практично це, скажімо, цей складний для України час ведення війни з Росією. Підписання меморандуму про співпрацю і реальна співпраця між різними регіонами, особливо обласних рад, це є хороший приклад зшивання України. Як зазначив голова Тернопільської обласної ради Михайло Головко, у рамках співпраці уже є амбітні плани. Насамперед, спільно з Прикарпаттям розвиватимуть галузь туризму. Тернопільщина і Івано-Франківщина – це не тільки мають спільний адміністративний територіальний там кордон, так, межують між собою, ми маємо спільну історію, ми маємо спільну історичну назву Галичина, яка породила багатьох патріотів, яка прославляється своїми здобутками і в відстоюванні національних цінностей, національних інтересів своєї держави. Я тішуся, що спільно разом з вами маємо нагоду починати розбудовувати Україну з своїх областей на особистому прикладі, адже заможнішими станемо українська держава, починаючи з свого власного дому, розбудовуючи власних теренів. А далі на сесії розглянули питання про брак коштів для функціонування районних рад області. Нагадаємо, що у жовтні після виборів замість 14 районів області утворили лише 6. Однак, як зазначають прикарпатські депутати, законодавець не врахував усіх моментів. Відтак обранці підготували до уряду звернення. Ми, депутати Івано-Франківської обласної ради, стурбовані критичною ситуацією, що склалася з забезпеченістю та фінансуванням районних рад області. Недостатність обсягу коштів для фінансування діяльності районних рад за рахунок джерел доходів, що визначені Бюджетним кодексом України, унеможливлює здійснення районними радами повноважень, що регламентовані діючим законодавством України. За словами Миколи Палійчука, наразі районні ради функціонують за резервні кошти чи залишок з минулих років. Та надовго цих грошей не вистачить, адже доходи, за попередніми підрахунками, у районах будуть незначні. Для прикладу, у Калузькому вони складатимуть близько 88 тисяч гривень, а от у Надвірнянському – 425 тисяч. Зважаючи на це, звертаємося з вимогою внести зміни до Бюджетного кодексу України в частині зарахування податку на доходи фізичних осіб у таких пропорціях. До державного бюджету 20%, обласних бюджетів 15%, районних бюджетів 5%, бюджетів сільських, селищних, міських, територіальних громад 60%. Завдяки таким змінам у бюджетному законодавству до районних бюджетів області було додатково залучено понад 312 мільйонів гривень. Таке звернення до уряду не підтримали представники політичної партії «Слуга народу». Однак все ж інші прикарпатські обранці таки проголосували за. Загалом на четвертій сесії обласної ради 8-го демократичного скликання розглянули близько 60 питань.